Прошу встати. Суд іде. Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання другого сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-187/2023 за конституційною скаргою Лопушанського Володимира Михайловича щодо конституційності частини 2 статті 3 підпункту 9 пункту 1 частини 2 статті 4 Закону України про судовий збір. На пленарному засіданні другого сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Гордовенко, Василь Ломак, Володимир Мосик, Олег Первомайський, Галина Юровська. Повідомляю, що другий сенат 6 грудня ухвалив розглянути справу у формі письмового провадження, і я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників провадження на це засідання. Прошу вас. Дякую, шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання другого сенату з'явився Максим Євгенович Дирдін, постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді України. Від суб'єкта права на конституційну скаргу Лопушанського Володимира Михайловича на адресу суду 29 січня цього року надійшов лист, в якому він повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглядати справу без його участі. Також від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду 30 січня цього року надійшов лист, в якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань другого сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую. Будь ласка, чи є у вас заява про відвід якоїсь судді? Шановний суд, по цій справі в мене немає заяв про відвід суддів. Дуже добре. Отже, шановні колеги, у нас є кворум для проведення засідання для розгляду цієї справи. Головою на засіданні суддя Головатий. І я оголошую пленарне засідання сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідачка в цій справі, шановна колега Галина Юровська. Наше засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведучи протокол, в якому здійснюють текстове відображення аудіозаписів нашого засідання. Відповідно, записи буде оприлюднено на офіційному веб-сайті судді. Переходимо до розгляду питання щодо проведення пленарного засідання чи продовження пленарного засідання за відсутності деяких учасників провадження, зокрема суб'єкта права на конституційну скаргу Володимира Лопушанського та представника президента в Конституційному суді Сергія Дембовського. Шановна пані доповідачко, пані Галина, що у вас з цього приводу думки? Вважаю можливим слухати справу відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Лопушанського і представника президента Сергія Дембовського, які належним чином повідомлені про час і місце розгляду справи. Дуже вам дякую, шановні колеги. Є інші міркування, думки з цього приводу, тобто ви підтримуєте позицію судді-доповідачки і постійний представник Верховної Ради в нашому суді, будь ласка, ваша думка. Заперечую, шановний суд. Так, заперечень так само немає, тому, шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності двох суб'єктів конституційного провадження. Суб'єкта права на конституційну скаргу Володимира Лопушанського і представника президента України в нашому суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно, дуже вам дякую. Я не бачу потреби роз'яснювати права і обов'язки учасників, присутніх в залі засідань осіб. От, бо це вже було, тих, хто тут є, вони неодноразово слухали їх, знають їх на пам'ять. Тому, будь ласка,
чи є клопотання письмової заяви, які би учасники провадження хотіли заявити до початку розгляду справи, шановний представник Верховної Ради в Конституційному суді? Немає. Немає. В такому разі, шановні колеги, я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття провадження у ній судді доповідачці, шановній Галині Юровській. Прошу вас. Дякую, Сергій Петрович. Шановний голова засідання, шановні колеги, представник Верховної Ради, присутні. Перша колегія суддів Другого сенату Конституційного суду від 22 листопада 2023 року відкрила конституційне провадження за конституційною скаргою Лопушанського Володимира Михайловича щодо відповідності Конституції частини 2 статті 3 підпункти 9 пункту 1 частини 2 статті 4 Закону України про судовий збір. Другий сенат Конституційного суду вирішив розглянути справу у формі письмового провадження. Суб'єкт права на конституційну скаргу Лопушанський звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність частинам 1, 2 статті 55 і статті 129 зі значком 1 Конституції України, частину 2 статті 3 підпункту 9 пункту 1 частини 2 статті 4 Закону про судовий збір щодо обов'язку позивача, стягувача у виконавчому провадженні, сплачувати судовий збір за подання скарги на рішення дії чи бездіяльність державного виконавця чи іншої посадової особи органу державної виконавчої служби за зверненням з апеляційною чи касаційною скаргою на ухвалу судді, постановленими за результатами розгляду скарги на рішення дії чи бездіяльність державного виконавця. На думку автора клопотання, застосоване в остаточному судовому рішенні в його справі оспорювані приписи закону порушують його право на судовий захист та оскарження в суді рішень дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, службових осіб та не забезпечують виконання державою судового рішення і контролю за його виконанням. З метою забезпечення повного об'єктивного розгляду справи підготовлено доручення секретаріату Конституційного суду підготувати висновок зазначених питань та направлено на запити до президента, Верховної Ради, Міністерства юстиції, Верховного суду, Київського національного університету імені Шевченка, Львівського національного університету імені Франка, Національного університету Одеська юридична академія, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудра, Ужгородського національного університету, Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Про зміст висновків правового департаменту та висновків, що надійшли, буде проінформовано суддів Другого сенату на закритій частині пленарного засідання відповідно до положень параграфу 55 Регламенту Конституційного суду України. Враховуючи викладене, керуючись положеннями параграфу 55 Регламенту Конституційного суду, для подальшого обговорення питань, пов'язаних з конституційним провадженням у цій справі, пропоную перейти до закритої частини пленарного засідання Другого сенату. Доповідь завершена. Дякую за увагу. Дуже вам дякую, шановна колего. Колеги судді, будь ласка, чи є у вас запитання до нашої колеги, судді-доповідачки? Запитань немає. Постійний представник Верховної Ради в нашому суді, будь ласка. Немає. Тоді додаткові матеріали. З'ясовуємо, чи є додаткові матеріали. У судді доповідачки немає, у суддів немає, постійного представника немає. За таких обставин я вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині засідання нашого сенату завершеним. І ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Ухвалили одноголосно, і тому ми переходимо до закритої частини, як і запропонувала суддя колега доповідачка у цій справі, і відповідно наше рішення буде оприлюднено, як це визначено законом. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого сенату у цій справі оголошую завершеною. Прошу встати, суд іде.